Чотири кроки до гармонійного розвитку вашої дитини. Перше, навчіться правильно виховувати і розвивати дитину. Це зекономить купу вашого часу, грошей, ресурсу і нервів. Ті батьки, які не знають, що робити, роблять помилки, які призводять до того, що ви витрачаєте в десятки разів більше ресурсів, ніж могли б. Друге, навчіться створювати правильний простір для дитини. Якщо ви не створили зону математики, спорту, лего, малювання, ваша дитина піде і пофарбує всю вашу територію самостійно на свій розсуд. Третє. Плануйте час та вчіться мотивувати дитину правильно. В кожної дитини закладено бажання розвиватися. Якщо ви не вбили це бажання на корені, то, звичайно, дитина буде йти за вами і за тим, куди ви її направляєте. Ну і четверте. Навчіться любити себе і дбати про себе. Дуже часто з народженням дітей мами думають, що тепер вони мають покласти все своє життя під ноги дітям. Але дітям це не потрібно. Дитині потрібна щаслива, гармонійна мама. Тому найкраще приєднувати дітей до свого стилю життя. Не зупинятися робити хобі, просто привчати дітей. На прикладі з нашими дітьми я показую, що абсолютно будь-яку діяльність, яку ви захочете, ви можете дати своїй дитині і привчити дитину бути з вами на цій діяльності. Таким чином, два в одному. Мама займається улюбленою справою, кайфує від того, що робить, і відпочиває. Дитина привчається до того, що любить мама. І таким чином знаходить новий досвід і нові знання. Пиши в коментарях або в персональних повідомленнях слово «матуся» або став цифру «трійочка» і отримуй ще більше корисних порад про мамський тайм-менеджмент.